нормально, тому що ми... Єлизавета – активна четвертокурсниця. Навчається на п'ятірки та очолює раду студентів університету. Пари онлайн, пари офлайн, пари, якісь заходи. Заходи різні, молодіжні, міські, універські, покращення якості освіти. Тобто зараз активний студент бере участь у багатьох сферах життя і університету, і міста. У мене навіть зараз, я не можу сказати, що є навіть вихідні, тому що вихідні ми теж щось зустрічаємось, плануємо. Сучасні студенти не лише гризуть граніт науки. Вони беруть активну участь у житті університету, ініціюють волонтерські збори та організовують різноманітні заходи. У нас буде якийсь захід? На Новий рік буде захід, все у нас там буде. Там будуть міні-калапки, Дід Мороз, Снігурка. Студенти кажуть, неабияк втомились від дистанційки та хотіли б ходити на пари очно. Втім, хитро додають, складати іспити все ж легше онлайн. Легше дистанційно, тому що це тести, ти так вдома себе зробив чайочок, відкрив комп'ютер і робиш. А тут, звісно, виходити там до дошки щось розповідати складніше, але якщо б прийшло, все викрутились би. Ми вже такі бойові, але першачки бачу так, трішечки такі, ой, в мене там 6 лап треба зробити там предметом, там то, сьо, і вони трішечки такі дьоргані, але ми кажемо, не хвилюйтесь, все буде добре, висидимо. Сучасні студенти встигають все, знаходять способи успішно поєднувати і навчання, і роботу. Зранку пари, і пари не всі, не кожен день йдуть підряд. Тобто може бути одна пара зранку, одна ближче до обіду. Я працюю на американську компанію, то там більшість праці та спілкування у другій половині нашого дня. Втім, на навчання українських студентів вже не один рік впливають зовнішні обставини. Другокурсниця Вікторія каже, під час коронавірусу складно не було, а от війна додала страху. Буває трішечки страшно, коли там уже сидиш на парі і десь там прильот чутно, але терпимо. Проблемою було відключення світла. Це дуже поширена в нас проблема, тому що, ну, ви розумієте, особливо, коли був блекаут, але нічого, пари переносились, було все зручно, тобто ми знаходили вирішення. Студентам важко в емоційному плані, вони відчувають стрес. Втім, складні зовнішні обставини зробили їх сильнішими, каже викладачка одного з дніпровських університетів. Зараз студенти дуже змінюються, вони стали зовсім іншими. Вони стали більш загартованими, вони стали більш креативними, вони стали більш, напевно, вимогливими і до нас, і до себе. І тому зараз, напевно, всі викладачі не тільки викладають і навчають студентів, але й навчаються в них. Сил, наснаги та натхнення бажають студентам Ксенія Семененко, Юрій Смірнов та весь телеканал «Відкритий».